Далі його справа. Росія робить те, що зійде їй з рук, кажуть експерти у Вашингтоні. Вони вважають, Москва продовжить діяти агресивно і порушувати міжнародні закони, поки не отримає потужну відповідь від Заходу. Найважливіше, чого Москва хоче досягнути, як і в останні 5 років, дестабілізувати Україну. Наступного року в Україні будуть дуже важливі вибори, і головна теза Москви полягає у тому, що Україна не здатна до самоуправління. Тепер, що Україна не може захистити свої кордони і що її уряд нелегітимний. Експерти, як консерватори, так і демократи, повномасштабної війни поки що не прогнозують. Ймовірність повномасштабного воєнного втручання Росії в глиб України не можна відкидати, але треба зважати на початок холодів. Для широкомасштабного втручання треба десятки тисяч солдатів. Також Маріуполь дуже захищене місто. Російським солдатам буде не надто просто його захопити. В той же час Росія має значну воєнну присутність у Сирії. Чи зможе Росія підтримувати дії в обох точках? Напевне, вони залишаться у Сирії, а в Україні будуть продовжувати створювати проблеми. Росія, певно, не хоче починати повномасштабного наступу. Це створюватиме проблеми для Москви. Перш за все, росіяни будуть гинути. А впродовж 4 років Кремль намагався приховати від росіян, що громадяни Росії гинуть у Східній Україні. Друге, це викличе навіть ще жорсткіші санкції. І третє, Москва має прорахувати, що якщо вона хоче захопити більше українських територій, там вона зустріне набагато сильніший опір. Введення воєнного стану в Україні експерти оцінюють по-різному. Мене трохи дивує, чому воєнний стан саме зараз. 10 тисяч українців було трагічно вбито, анексували Крим. На Сході триває війна. І 6 моряків поранено, 3 кораблі захоплено, і ми маємо воєнний стан. Бо я вірю у те, що хто міняє свободи на більшу безпеку, не заслуговує ні на те, ні на інше. Розумно, що Україна має бути готовою до можливого подальшого воєнного наступу. Не думаю, що є сумніви у доцільності воєнного стану. Є занепокоєння щодо того, що це позначиться на виборах в Україні. Ми не можемо дозволити дати Росії підтвердження їхньої тези, що український уряд не здатний до самоуправління. Думаю, Порошенко дуже обережний у тому, як воєнний стан виконується і на який строк. Відповісти Росії Захід може лише санкціями, однак дуже дієвими. Адресні санкції проти банківського сектору, економіки окремих осіб, санкції проти Північного потоку 2. Можна запровадити санкції проти російських банків, проти російських промислових установ. США і Європа можуть заборонити усім кораблям під прапорами ЄС і США заходити в російські порти в Азовському і Чорних морях. І також човнам, які виходять із тих портів на Азовському або Чорних морях, можна заборонити заходити в порти США і ЄС. Причина агресії Росії у Керченській протоці – бажання підвищити рейтинги Путіна серед росіян, сходяться на думці експерти. Рейтинги популярності Путіна найнижчі в історії через цю суперечливу пенсійну реформу. І він знає, що найкращий спосіб дістати підтримку – це патріотичні гасла. Цієї п'ятниці в Буенос-Айресі розпочинається саміт Великої Двадцятки, де світові лідери зможуть особисто з Путіним підняти питання про неприйнятність дій в Азові. Там заплановані переговори Трампа і Путіна. Кофі каже, сподівається, що Трамп скасує зустріч. Пайфер – іншої думки. Мене непокоїть, що незмогу президента Трампа відреагувати на цю проблему у Кремлі могли розцінити як ознаку слабкості. Це буде погано для України і зовнішньої політики США. Сподіваюся, що президент Трамп, вирушаючи до Аргентини, буде готовий порушити це питання дуже прямо і конкретно. Сказати Путіну, якщо політика Росії щодо України не зміниться, буде дуже складно покращити відносини між США і Росією. Марія Прус, Костянтин Голубчик, «Голос Америки».